9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни майже тиша. Бойовики здійснили один обстріл. Жоден український військовослужбовець не постраждав, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Найманці відкривали вогонь по опорних пунктах поблизу селища Новотошківське на Луганському напрямку. Ворог застосовував гранатомети та стрілецьку зброю. 8 поплічників бойовиків виявили правоохоронці у Слов'янську на Донеччині минулого тижня. Більшість з них раніше вартували на незаконних пропускних пунктах, рили окопи та виконували інші підсобні роботи. Розраховувалися з найманцями продуктами та цигарками. Тепер їм загрожує 8 років позбавлення волі. У поліції наголошують, ті українці, які працювали на окупантів, але не скоювали тяжких злочинів, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Для них діє програма «На тебе чекають удома». Загалом у Слов'янську торік затримали майже 100 бойовиків. У Польщі затримали українця, який віз через кордон гармату. Інцидент стався ще 4 січня на прикордонному переході в Дорогуську. За даними прокуратури, 22-річний українець намагався доправити елементи гаубиці у вантажівці без необхідних документів. Він знав, що перевозив і за що його затримали. Прокурор звернувся до суду з клопотанням заарештувати підозрюваного. Суд застосував відповідний запобіжний захід. Тепер справу розслідує Холмська прокуратура та Агентство внутрішньої безпеки. Жителі села Мошни на Черкащині перекрили трасу державного значення. Усе через аварійність сільської дороги. Уже 3 роки люди просять шляховиків відремонтувати її, бо за весь цей час там не було навіть елементарного ямкового ремонту. З багаттям та гарячим чаєм мешканці Мошин та двох навколишніх сіл вийшли на велику дорогу. Після численних акцій протесту цю трасу державного значення у напрямку Канева шляховики таки відремонтували. Тепер, кажуть люди, добиватимуться ремонту ділянки у напрямку Корсуня такими ж самими методами. По-іншому нема терпіння. Надоїдає. Влада нас не чує, тому будемо приймати якісь міри. А їду до нас, будемо дивитися, що вони робитимуть. Контролюватимемо цей процес, тому що далі ми не згідні по такій дорозі їздити. Трасу перекривають за напрацьованим сценарієм. Ходять по пішохідному переходу. За лічені хвилини утворюється затор. Аби не гнівити водіїв, проїзд звільняють щопівгодини. Більшість автомобілістів людей підтримують. Відстоявши у черзі, Вадим долає ділянку, через яку і мітингують селяни. На весну я не знаю, що тут буде. Тут нічого просто не останеться, просто нічого. Тут асфальту нема вже, асфальту нема, тут самі йоми залишилися і все. У такому стані траса Мошни-Корсунь-Радівка. Вже 3 роки за цей час тут не проводили навіть ямкового ремонту. Люди запевняють, неодноразово звертались до шляховиків і благали зробити бодай щось. У 2018-му щонайменше 5 навколишніх сіл виділили гроші, але область їх витратила на іншу дорогу. Нас обирано 1 300 000, але як вийшло так, що ці кошти нам кажуть, що пішли на цю державну значення дорогу. Я вважаю, що нас оманули, ошукали. А тепер нас кажуть, ви просто нас не поняли. Після 2-ї години перекриття на місце приїхали районні чиновники та керівництво обласної служби автомобільних доріг. На всі закиди людей у заступника начальника служби відповідь готова. Це не літній період і не будівельний сезон. Літо пройшло, дорога що була в нормальному стані? Чи ви не бачили? Чи що? Я роблю то, що в межах мого фінансування. Аби відчути якість дорожнього покриття, чиновникам пропонують проїхатись. Навіть родео 40-сантиметровими ямами у заступника керівника служби автомобільних доріг обурення не викликало. Я сказав, скільки у нас по області треба ремонтувати дороги. Ми не вражені, всі знають про цю ситуацію. Ми будемо підсипати там, де глибокі ями. Та про капітальне відновлення мова поки не йде, каже чиновник. До переліку робіт на цей рік ділянку внесли, але рішення про заміну покриття прийматиме лише уряд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. У Миколаєві учні відмовилися ходити на уроки. Цілий клас морського ліцею оголосив безстрокову акцію протесту. Батьки обурені станом старої будівлі, а умови навчання в ній називають небезпечними. Чи є вихід із цієї ситуації, дізналися наші журналісти. Смотрите, какая трещина идет от крыши до окна, и вот в этом классе очень большие трещины внутри.
Пані Олеся проводить нам невеличку екскурсію морським ліцеєм. Самому закладові майже 20 років, а будівлі, яку він займає, більше 100. Свого часу тут була в'язниця під час Другої світової гетто. Нині навчаються діти. На 3 поверхах кілька десятків кабінетів, тріщини і всередині, і ззовні. Є проблеми з водовідведенням. Про ремонт і вчителі, і батьки лише мріють. А капітальний востаннє робили наприкінці 40-х минулого століття. І тоді я вам показую уголи, поражені грибком. От красота така. І от здесь от теж. І його закрашують масляною краскою, але, тим не менше, він же ядовитий по-прежньому залишається. Ці напівпідвальні приміщення теж класи, ставні, зачинені, світло лише електричне. Без вентиляції діти тут проводять по кілька годин на день. Буфет завжди зачинений, а в спортзалі, що міститься у колишньому амбарі, вище 10 градусів температура не піднімається. На зборах батьки ухвалили рішення, навчатися в таких умовах далі неможливо, і цілий клас тепер не ходить на заняття. Директорка ліцею вважає, що умови для перебування дітей придатні, хоча і визнає, проблеми є. Стелі наші мають тріщини, тому що вони мазані. Якщо ви розумієте, коли виконується така робота, тобто береться глина та сіно, яким будувалася наша стеля, і замазується. Тобто там навіть де-не-де немає навіть дранки. Тобто якщо ця суміш через деякий час висушується, то вона відповідно дає тріщину. Капітальний ремонт робити ніхто не збирається. Споруда орендована, тож попри численні звернення до управління освіти, вкладати гроші в неї не хочуть. Аварійною будівлю теж наразі не визнано. А про переїзд в іншу у закладі мріють чи не з перших днів заснування. Міська рада має ще прийняти рішення стосовно нашого подальшого розміщення на наступний рік. Я не можу зараз говорити, чи буде в нас остаточно це приміщення чи ні, але ми сподіваємося, що воно в нас буде. Батьки показали нам і проблемні арки на фасаді, побоюються, вони можуть впасти будь-якої хвилини, тому вимагають негайно провести експертизу будівлі, а до того часу пускати дітей на навчання не будуть. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Сильний мороз та снігопади чекають на українців найближчими днями. Про це повідомляють у гідрометцентрі. Сьогодні синоптики прогнозують сніг на заході, сході та подекуди в центрі України. В день температура може сягнути 8 градусів морозу, а вночі обіцяють до мінус 14. Найхолодніше буде на півночі країни, там прогнозують до 16 градусів морозу вночі. У столиці працюють пункти обігріву населення, де можна відпочити і зігрітися. Вони розташовані у всіх районах, у приміщеннях комунальних підприємств, лікарень, територіальних центрів соціального обслуговування. Їхні адреси можна знайти на сайті КМДА. Негода напередодні паралізувала частину шляхів південних і східних областей. Найбільш проблемними були ділянки трасу Запорізький, Херсонський та Миколаївський. Репортаж наших кореспондентів. Далі. 7 людей, мікроавтобус та машина швидкої на свята ледь не стали заручниками негоди на засніжених трасах Миколаївщини. Невеликий мороз та рясні опади примусили рятувальників та шляховиків перейти на режим підвищеної готовності. Майже 5 тисяч кілометрів засипали спеціальною сумішю. І вдень, і вночі траси чистять трактори та бульдозери. Але на трасі H24 є кілька ділянок, на яких водіїв закликають бути особливо уважними. Це Мегія, населений пункт, бо там спуски не нормативні, не по ДБНам побудовані, а також населений пункт Троїцьке, міст Троїцький, підйом Троїцький. Це ті напрямки, де завжди історично є проблеми через те, що дуже круті спуски, кажу ж, не нормативні, побудовані не по нормативам, і дуже важко проїхати, просипатись, бо як тільки починаються опади, буквально хвилин 20-30 у нас починається там колапс. Поки що закривати дороги в області не планують, хоч синоптики прогнозують опади, а 10 січня очікується ожеледиця. Тож мешканців попереджають бути обачними при плануванні поїздок. Будьте обережними під час перебування на вулиці, а водії максимально уважні за кермом. Обов'язково враховуйте погодні умови, вирушаючи у дальню путь. При нагальній потребі виїзду за межі міст слухайте радіо та ознайомтесь в мережі інтернет за станами проїзду на автошляхах. Засніжило і на Дніпропетровщині. Великих заметів не було, однак не усі траси були проїзними. У різдвяну ніч сніговий полон потрапили більше 80 автівок. Через замети не могли проїхати машини швидкої допомоги та навіть вантажівки.
Деякі витягати з кюветів довелося з допомогою військової техніки. Снігопад триває вже кілька днів. Випало до 30 сантиметрів снігу. Хоча траси для руху транспорту відкриті, рятувальники не радять виїжджати без нагальної потреби. А тим, хто все ж має вирушити у далеку поїздку, рятувальники радять тепло вдягатися, обов'язково зарядити телефони, взяти з собою лопату, трос, запас їжі та термоси з гарячими напоями. Гліб Бавриов, Олена Мандалюк, Марианна Михайловська. Новини, телеканал Інтер. Документальний фільм про війну на Донбасі, головним героєм якого є 10-річний хлопець, що живе на сході України, потрапив у шорт-лист премії «Оскар». «Віддалений гавкіт собак» – така назва фільму отримав уже 25 нагород у різних кінопреміях. Про стрічку і емоції головних героїв розповість Гліб Гаврилов. Це історія про хлопчика, який разом із бабусею живе на лінії вогню. Для Олега, головного героя фільму, ця роль стала першим акторським досвідом. Хлопець говорить, труднощі були, проте згадує про них з усмішкою. Спочатку було трудно не дивитися на камеру, ну і взагалі ти відчував якийсь дискомфорт, що рядом тебе знімають, а потім вже стало легко, як звичайно живеш і все. Зніматися Олегу сподобалось, бо хлопець грав самого себе, розповідав глядачеві, яким є життя поруч з війною і про те, що навіть тут бувають радощі. Ці відривки є в фільмі, коли ми там ходили на рибалку з ним, бігали, там по траві качалися, бесилися. Ну, це було круто і весело. Бабуся Олега, яка також брала участь у зйомках, розповідає, на головну роль режисери довго не могли підібрати виконавці. Її 10-річного онука як претендента спочатку навіть не розглядали, шукали старшого. Утім, коли режисер поспілкувався з хлопчиком, зрозумів, він саме той, що треба. Коли Саймон задав Олегу, він задавав всім дітям один питання. Ну, йому как-то не підходили, ну, как-то не дуже подобались відповіді, як діти. Ну, діти по-разному відповідали, по-дітськи. А Олег ответил очень, ну, как бы по-взрослому. Его затронули эти слова, ну, он сказал, это мой герой. Ані головні герої фільму, ані творці не могли уявити, що стрічка посяде перші місця у кіноконкурсах. А коли її номінували на найпрестижнішу нагороду світового кінематографа, кажуть, були неабияк вражені. У нас, звісно, був шок, приємний шок, тому що, ну, мы вообще не думали, что мы куда-то попадем, какую-то победу завоюем. А тут дошли до такого уровня. Был шок, мы там очень рады были. Чи завоює стрічка Оскара, якого так чекають її головні герої, стане відомо незабаром. Переможці в кінопремії оголосять вже за місяць. Гліб Гаврилов, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Сильні снігопади та рекордні морози, які накрили Європу, вже забрали життя 13 людей. Про першу жертву раптового похолодання повідомили в Румунії. Там замерз 67-річний чоловік. У Норвегії велетенська лавина минулого тижня накрила 4 лижників. Їхні тіла досі не виявили. Рятувально-пошукову операцію ускладнюють погодні умови, погана видимість та сильний вітер. Шансів знайти лижників живими вже немає. Ще принаймні 7 людей загинули напередодні в Альпах Баварії та Австрії. Теж через сходження лавини. Смерті від лавин зафіксували у Швейцарії. Погодна ситуація поки що тільки погіршується, а синоптики прогнозують нові, потужніші снігопади. Новим керівником апарату Пентагону призначено Еріка Чунінга. Досі він був заступником помічника міністра оборони з питань промислової політики. Апарат Пентагону Чунінг очолив замість Кевіна Суїні, який пішов у відставку 5 січня. І він, до речі, не єдиний, хто склав свої повноваження. Наприкінці грудня, слідом за відставкою очільника Міноборони Джеймса Метіса, свою посаду залишила речниця Пентагону Дана Вайт. Сам Метіс вирішив піти через розбіжності у поглядах із президентом США Дональдом Трампом. Найстарша жителька США Лесі Браун померла у віці 114 років. Про це повідомило агентство Associated Press з посиланням на родичів жінки. Браун народилася 1904 року у штаті Джорджія та виросла на фермі. В останні роки жила в будинку однієї з 3 доньок в американському місті Клівленд-Гайтс. Родичі вважали, що причина її довголіття – часте споживання популярного у США батату, так званої солодкої картоплі.
Роботи-кур'єри, яких містом возитиме безпілотник. У Сполучених Штатах продемонстрували новий спосіб доставки харчів або пошти. Для цього інженери Каліфорнійського університету створили механізми у вигляді собак, яких буде розвозити спеціальний автомобіль. До того ж, без водія. Такі роботи зможуть доставляти посилки, вага яких не перевищуватиме 5 кілограмів. Технологію планують також задіяти у тих закладах швидкого харчування, де найчастіше роблять замовлення для офісів. Традиції Нового року по-азійськи. Головний атрибут святкового столу в В'єтнамі – ароматичні палички, які місцеві жителі виготовляють власноруч. Їх починають робити за місяць до Нового року, який в Україні традиційно святкують 5 лютого. Про рукотворні пахощі та їхнє виготовлення – Єлизавета Журавель. Поки світ зустрічав новий 2019 рік, у В'єтнамі тільки починали активно готуватися до головного свята року. Тет Гуєн Дан – в'єтнамський новий рік, який традиційно відзначають 5 лютого за місячним календарем. За місяць до свята за роботу беруться жителі невеличкого села. Вони виготовляють головний атрибут азіатського нового року – ароматні палички. У селищі, яке вже встигли наректи пахучим, живе родина, яка з покоління в покоління передає та вдосконалює традиційну технологію виготовлення аромопаличок. Моя родина протягом 4 поколінь займається виготовленням пахощів, і зараз я також допомагаю своїй сім'ї. Ароматичні палички мають безліч запахів. Кожну партію виготовляють з урахуванням смаків різних регіонів країни. Так, наприклад, на півночі В'єтнаму надають перевагу квітковим пахощам, тоді як на півдні до святкового столу прийнято запалювати палички з ароматом цитруса. Такі пахощі – незамінна річ для кожного жителя В'єтнаму. Я, наприклад, полюбляю запалювати палички із трав'яними ароматами або із деревом агара. І ніколи не використовую ті, що мають запах парфумів або якоїсь хімії. Для виготовлення паличок беруть тільки натуральні продукти. Відшліфований бамбук спочатку змащують ефірними оліями, потім вкривають пастою, яку виготовляють перетиранням певних продуктів зі спеціальними травами. Тоді уже готові палички збирають у букети і залишають сушитися просто на узбіччі дороги. Загалом за один такий букет можна виручити близько $145. Пахощі, які не розкупили до свят, віддають у храми. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. У резиденції Санта-Клауса, що у Фінляндії, поповнення. Там створили крижану долину з культовими казковими персонажами – мумітролями. У долині є парк розваг, невеличкий бар, а також 1,5-метрові скульптури. Усе це з льоду. Головним експонатом став крижаний замок, прикрашений мумітролями. Саме ці хімерні створіння є улюбленими казковими персонажами фінських дітлахів. У Львові звіздарі з різних куточків України відзначили Різдво традиційною урочистою ходою. Сотні учасників фестивалю пронесли понад 150 різноманітних зірок, а також виконували різдвяні пісні у супроводі карпатської трембіти. Головним символом цьогорічної ходи є зірка Берегиня. На її 12 променях зображені українські жінки з різних регіонів, які символічно рушниками стелять світлу долю України. До святкової ходи приєдналися іноземні гості з Туреччини, Польщі та Грузії. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.